О 12-й парламент збереться на позачергове засідання. Напередодні з таким проханням звернувся президент України Володимир Зеленський до голови Верховної Ради Андрія Парубія. Глава держави направив відповідного листа. Володимир Зеленський пропонує якнайскоріше ухвалити пакет законопроєктів, аби позачергове волевиявлення відбулося за новою процедурою. Президент пропонує скасування мажоритарної системи, зниження прохідного бар'єру для політичних сил до 3% та запровадження імперативного мандату, що посилить відповідальність народного депутата перед виборцями. Крім того, до порядку денного Верховної Ради мають включити внесення змін до закону про публічні закупівлі. Майже 50% українців підтримують вступ держави до НАТО. Такі статистичні дані є рекордними, зазначив голова Верховної Ради Андрій Парубій. На зустрічі з заступником генерального секретаря НАТО з політичних питань та політики безпеки послом Алехандро Альвар Гонсалесом спікер підкреслив, що так суспільство високо оцінює швидку реакцію НАТО на агресію Росії. Також очільник парламенту додав, що влада робитиме усе можливе, аби стандарти українського сектору безпеки були наближені до європейських. І не тільки сектору безпеки. Ми знаємо, що для НАТО важливо у всіх проявах, щоб був вияв європейського євроатлантичного стандарту, в тому числі і у виборах. Попри всю намагання Росії дискредитувати українські вибори, усі міжнародні спостерігачі зазначили, що вибори пройшли на найвищому демократичному рівні. Сторони сподіваються, що найближчим часом співпраця стане ще міцнішою, і в найближчому майбутньому Україна таки буде країною-членом НАТО, адже цей шлях передбачено українською конституцією. Також у травні наступного року в Україні відбудеться сесія парламентської асамблеї НАТО. Відповідну постанову народні депутати ухвалили 25 квітня. Очікується прибуття у столицю 600 іноземних гостей. Заяву на звільнення вже сьогодні подасть прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Про намір залишити свій пост глава уряду заявив у понеділок. Рішення ухвалив після президентської рекомендації під час інавгурації піти міністрам у відставку. Володимир Гройсман ще об 11-й проведе чергове засідання уряду, де фактично підсумує результати трирічної діяльності. Він пишається, що за час урядової роботи не допущено жодної кризи, яка б несла загрозу для державності. Відповідно до Конституції, відставку мають підтримати народні обранці, разом із прем'єром автоматично звільняють увесь склад уряду. Проте, за законом, Кабінет міністрів продовжить виконувати свої повноваження до початку роботи новосформованого уряду. Прем'єр-міністр вже закликав президента Володимира Зеленського невідкладно внести кандидатуру на посаду нового прем'єр-міністра. До того часу заступник чинного прем'єра готова очолити Кабмін у перехідний період. Віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе зазначила, що для цього необхідний відповідний указ президента. У разі, якщо Верховна Рада таки прийме відставку глави уряду.